Я хочу нагадати, що управління праці соціального захисту населення Мукачівської міської ради розпочало прийом всіх заяв на види державних допомог, пільг, гарантій, компенсацій тощо. Одночасно ми вже і призначаємо ці всі допомоги для жителів всієї ОТГ, тобто для жителів і сприєднаних сіл. Я нагадаю, що нові звернення приймаються безпосередньо в старостинських округах, тобто люди не повинні їздити в Мукачево, в ЦНАП, там працюють представники адміністратори ЦНАПу. І є всі необхідні засоби для того, щоб прийняти документи і передати їх в електронному варіанті в управління праці для опрацювання і призначення допомог. Що стосується тих допомог, які діючі, то ми їх забираємо з районного управління без додаткового звернення громадян. Тобто це все відбувається в автоматичному режимі. Наразі ми вже змогли перекачати одну із баз, це база, яка відповідає за призначення всіх видів державних допомог, на черзі субсидійна база, а також база ЄДАРП, це база, яка відповідає за ведення обліку пільговиків. Що стосується паперових справ, ми також їх забираємо, створені відповідні комісії з прийому передачі, наразі обліковуються ці всі справи, і поки що ми маємо 700 справ по базі ОСПД, це та база, яка, як я наголосила, відповідає за призначення державних видів допомог. Я хочу нагадати, що власне цей процес у нас відбувся доволі таки безболісно, оскільки іще в 2016 році наше управління почало працювати так, що ми відокремили прийом заяв на державні види допомог від призначень. Тобто у нас був створений сектор з прийому громадян, куди стікалися всі ці звернення. Ми розробили інформаційні картки на кожен вид допомоги, це понад сотню таких інформаційних карток, де було чітко зазначено, які документи людина повинна подати на той чи інший вид допомоги, скільки днів ми маємо на призначення, в яким чином ми повинні надавати відповідь. Після того, як ми в тестовому режимі випрацювали цю систему, вона була затверджена і в 2018 році, два роки тому, ми ліквідували цей сектор звернень громадян в себе в управлінні і натомість передали адміністраторів на роботу в ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг. І тепер уже два роки поспіль саме адміністратори ЦНАПу приймають всі звернення до управління праці. Коли до нас приєдналися села, відповідно, в кожному старостинському округу є представники ЦНАПу, у нас є електронний документообіг, тому всі звернення приймаються безпосередньо в старостинських округах. Мукачево – одне із перших міст, яке запровадило таку систему.